Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо ХВК-30. Доволі таки цікавий танк на 8-му рівні, але має декілька нюансів, через які може конкретно певній людині не сподобатись. Тому сьогодні ми поговоримо з вами про цей апарат, покажу його сильні слабкі сторони, технічні характеристики, обладнання покажу, як ставити, звичайно, покажу броню цього танку, якщо це можна так назвати, розповім трошки про його прямих конкурентів, зіграємо серію боїв в лайф-режимі і зробимо висновок про цей танк, поставлю оцінку від 1 до 10. І скажу, чи купував би я його собі в ангар, якщо так, то за яку ціну. Тому сьогодні буде дуже цікаво, бажаю всім вам приємного перегляду. Також, друзі, не забувайте, що ваші лайки мотивують мене створення нових відео для вас, тому обов'язково протисніть лайк. Це одна секунда вашого часу, а для мене мотивація створювати для вас новий контент. Ну і також слухаємо цих розумних хлопців і починаємо. Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні! Стосовно броні цього апарату, як ви бачите, броні в нашого танчику майже немає. Тобто тут така сама броня, як якогось там РУ-251, теж легкий танк Німеччини 8 рівня. Поговоримо про нього трошки пізніше, порівняємо, бо ці танки доволі схожі. Ось, як ви бачите, в лоб можна пробувати цей танк в деякі зони навіть з фугасів, зі всіх інших типів снарядів. Пробувається абсолютно без проблем у всі зони, навіть у маску гармати. Каток слабенький, в борта залітають в тому числі фугаси, не говорячи вже про інші типи снарядів. І в корму, і в потилицю башти також нас залітають абсолютно без проблем фугасні снаряди практично зі всіх танків, з якими попадаєте в бій. Ось якось так. Тому щось танкувати на цьому танку у вас не вийде. 99 зі 100 снарядів, які у вас будуть летіти, вони будуть летіти з дамагом. Один снаряд десь там залетить під прямим кутом в гусеницю. Ну, прямий мається на увазі, що рівно на виліт через гусеницю залетить, можливо, не проб'є. Але, я знову ж таки, розраховуйте завжди, що ви будете отримувати по собі дамаг на цьому танку, тому що броні як такої тут немає. Прекрасна у нас гра, яка після реплею вилітає. Сподіваємося, в наступному патчі пофіксять, а поки зараз перезайду. Переходимо далі. Раз броні немає, значить має бути хороша динаміка. І з динамікою, в принципі, повний порядок. Є в нас максималка 70 вперед, 24 назад, 29 пітом потужність, швидкість обертання на місці у нас хороша. Коротше, по всім параметрам все гуд. Прохідність така собі, але, в принципі, ну, якби оці всі параметри, вони всі разом витаскують динаміку до дуже хорошої. Тому по динаміці скажу вам, що тут однозначно цьому танку плюсик. Не дали броні, хоча б дали динаміку. Стосовно гармати. Гармата трошечки слабенька. Дивіться, зрозумійте мене правильно. По-перше, цього апарату є в нас 2400 шкод на хвилину, і при Альфі 225 це, в принципі, непоганий параметр. Але є в нього прямий конкурент РУ-251, в якого шкода на хвилину набагато краща. Тобто, якщо подивитися шкода на хвилину РУ-251, тут ви отримаєте 2700 при точно такій самій Альфі. Розумієте, яка штука? 2400 і 2700 – це небо і земля. Ви розумієте, на 8 рівні це, та на будь-якому рівні це дуже велика різниця насправді. Тому цей апарат, наче як і проти якихось прокачуємих танків 8 рівня, він має непогану шкоду на хвилину. І проти якихось там прем-танків, багатьох прем-танків є 2000 шкод на хвилину, просто більше Альфа. Проти таких танків, звичайно, шкода на хвилину в нього вище середнього, але глобально є прямий конкурент, навіть по формі танк дуже схожий, в якого аж на 300 шкоди на хвилину більше. При тому, що 300 шкод на хвилину це як 2,5 досилача, тобто це супер багато, це супер великий приріст. Якщо там ви отримуєте перезарядку 5 секунд, тут ви отримуєте 5,7 секунди. І це прям дуже сильно напрягає, чесно кажучи. Далі, в цього танку є 10 градусів нахилу гармати вниз. Потім є в нас нормальний розкид, час зведення, тобто комфорт гармати адекватний. Пробиття на голді хоча б є хороше, це великий плюс. Є до того ж всього фугаси пробивні, такі самі теж, як в деяких в нас апаратів на 8 рівні, які пробивають 100 мм, наносять підвищену альфу. Тобто так ви отримуєте 225, а так ви можете дати аж 270 дамагу. Шкода не 300, тому що, ну, все ж таки 225 і 270 не супер велика різниця, але пробиття це компенсує, тому по кормі можете стріляти з трошки підвищеним дамагом і підвищеним шансом критів. Ось, стосовно маскування. Маскування 55, що в русі, що без руху, тому що це легкий танк, в принципі, непоганий параметр. І огляд 305 метрів, безперечно, для танка 8 рівня, це великий плюс. Але, знову ж таки, якщо брати
цей танк порівняти з якимись прокачуваними танками, звичайно, він грається досить добре і багато прокачуваних танків він переграє. Але якщо брати от конкретно такі винятки з правил, як РУ-251, по геймплею танк дуже схожий, тому що він теж суперкартонний, танк теж має круту динаміку, навіть я би сказав, що вона краща, ніж в ХВК, тому що тут, як ви бачите, питом потужність трошки більша, максималка вперед більша, там і швидкість обертання трошки краща, і прохідність краща, тобто цей танк і швидший, і при цьому всьому має 2700 шкоди на хвилину. Якось так. І ну, тут всі інші характеристики, вони в принципі співвідносяться, тобто в цього танку там трошки час зведення гірший, ну тут ще треба попереставляти трохи, ну ви зрозуміли. Тобто суть в тому, що РУ-251, він в принципі грається наразі краще і актуальніше, ніж грається ХВК-30. Єдина така глобальна, ну якщо говорити не про маленькі переваги, та маленькі по характеристикам переваги трошки є. В РУ-251 дві великих переваги, це динаміка і краща шкода на хвилину, а в ХВК-30 єдина така глобальна перевага, це те, що інформейт срібло, бо він премійний танк. Все. На цьому переваги закінчаться. Якщо ви обираєте собі конкретно з такого геймплею актуальний танк, то РУ-251 буде краще. Це просто трохи більш фармить. Але так, що можете подумати, якщо плануєте на такому танчику грати багато боїв, ви можете його примілізувати, берете, купуєте, 12600, купуєте, примілізуєте, він буде фармити все одно трошки менше, ніж ХВК-30, навіть з перемілізацією, але при цьому всьому грається він набагато краще, тому що 0,7 секунди перезарядки, і там ще плюс до максималки, плюс до прохідності і до питомої потужності, це дуже сильно відчувається, особливо на середніх лихих танках, тому що там головні параметри, які визначають, наскільки танк актуальний, це якраз таки динаміка і шкода на хвилину, а тут це набагато краще, тому ви маєте про це пора знати, тим паче він абсолютно безкоштовний, в гілці прокачки ви його можете собі перед леопардом першим купити, так, просто заходите, ось тут собі проходите через нижню гілку, після шпіка отримуєте РУ-251. Така тема. Також у нас є такі танчики, як Чорний Бульдог, це в нас ЛКПЗ. В принципі, в нього така сама штука, в нього шкода на хвилину набагато краща, якщо говорити про фугаси. Тобто, якщо говорити про базові снаряди, тут альфа більша, а при цьому, бачите, шкода на хвилину така сама, конкретно базових снарядах. Але дуже часто тулиш фугасами, тому що фугаси тут шикарні. А, ну да, якщо ще поставити до слачок там, то все одно, навіть тут на соточку, навіть більше, буде шкода на хвилину краще. От, і ти фугасами розтуліш, тому що тут фугаси мають аж 320, а не 270, як на ХВК. І ти цими фугасами можеш там шкоду на хвилину ледве не до 3000 знову ж таки довести. Тому цей танк теж можете розглянути. Я би поставив, друзі, ось так. Це на перше місце, оці два танка на друге місце. Ось якось так. Тому що тут дуже високий танк, бачите, він дуже високий, ХВК нижче. І, в принципі, це також відіграє важливу дуже роль, що по цьому танку банально легше попасти його пробити, ніж по цьому танчику. Ось так. Тут і силует, і, в принципі, ну, ви розумієте, що ось цей танчик, якби, трошки складніше попасти, ніж попасти в ЛКПЗ, який розміром з якийсь там невеликий важкий танк. Якось так. Добре. Це ви зрозуміли. Стосовно характеристик, статистик на цьому танку. На цьому аккаунті я зігрався на все тільки 6 боїв, я коли знімав огляд. На іншому аккаунті я це танчик тестував, у мене десь 30 боїв, і там, здається, 2600 і 71%, якщо я не помиляюсь. Якщо говорити про ось такий апарат, на ньому я грав досить давно, в мене на ньому 100 боїв, 66 і 2500 середнього. Якось так. Тобто, якщо ви, в принципі, колись грали на РУ-251, і ви з того часу сильно не наплнули скілуху, ви можете зайти, подивитися, яка статистика на цьому танку, десь 100 дамагу відняти, там, чи 150, і це буде ваша статистика, в принципі, на ХВК. ХВК – це понерфлений РУ-251. От, запам'ятайте це, якщо так дуже, дуже коротко і стисло. Далі, переходимо до обладнання. Тут, в теорії, є сенс як і в гарматному досилачі, так і в каліброваних. Просто шкода на хвилину, вона настільки стрьомна, що я не захотів ще більше і псувати. Тому я поставив досилач. Глобально калібровані тут корисні, тому що вони підсилюють, прям роблять тобі дуже шикарне пробиття на голді, і ще й дають плюс там трошки до пробиття на фасах, що теж іноді може відчуватися. Тому калібровані можна ставити, але тоді ви отримаєте, ну взагалі, прям дно буде повне по шкоді на хвилину. Далі, посилені механізми, поставив їх, тому що в нас є непоганий цей
непогана швидкість польоту, ну, якщо не говорити про деякі типи снарядів, тобто на 8 рівні не так сильно рахується швидкість у польоті, то зрозумійте правильно, ніж на 10 рівні. На 10 рівні важливо іноді ставити швидкість польоту, щоб не запарюватись з упередженням, тому що там все раз, дуже швидка ця двіжуха. На 8 рівні більш змірно, більш слабенькі гравці, і тут, в принципі, з упередженням можна запаритись. Тут з тим проблем таких великих немає. Стосовно збалансованої гармати, можна ставити її, можна ставити стабілізатор, в принципі, і те на цьому танку корисне. Так, в такому вираженні 0,2 секунди від 2,5, це не дуже круто виглядає, але в бою я катався так, пробував, і воно реально відчувається, що так плюс, що так плюс. Тому тут дивіться, що вам більш подобається, то виставляєте, тут однаково корисно, залежно від ситуації. Тут поставив поліпшену збірку, тут, само собою, захисний комплекс, майже всюди ставлю на всі танки. Далі, підкручені оберти завантажив для того, щоб швидше набирати нашу максималку. Це важливо в танках, в яких там 60+, максималка вперед. Ось, тут, певно, поставимо перший клас спорядження, тому що в нас є адреналінчик. Далі, амуніцію стандартну постав, якщо два ремкомплекта з захисним набором можете не паритись. І боєкомплект доволі великий, але все ж таки фугасів у вас має бути 10 штук, мінімум, тому що фугасами ви стріляєте досить часто. Кумулятивів 20 штук має бути, і все інше бронебійки. Тобто десь 15 фугасів, там 20-25 кумулятивів і бронебійки. Все інше, скажу, боєкомплект великий, тобто ви бачите, що тут купа снарядів вміщається, тому просто завантажте так під свій стиль гри, що у вас нічого не закінчилося. Добре, поїхали з вами до бою, покатаємось, подивимось, як дещо. Знову ж таки, дивіться, я ще раз хотів би це підкреслити, що ви мене всі правильно зрозуміли. Я для цього знімаю цей огляд, для того, щоб ви мали нормальне, тверезе враження про танчик. Апарат, якщо ви розцінюєте з точки зору геймплею, з точки зору когось нагнути, ось, купуєте РУ-251, він буде краще. Якщо ви розцінюєте танк з точки зору фарму і вам потрібен подібний геймплей, як на РУ-251, можете розглянути преміалізацію на РУ-251. Так ви будете фармити срібла менше, ніж на ХВК, але при цьому всьому гратися буде краще. І якщо для вас критично важливий фарм, і ви от саме хочете такий геймплей, як на РУ-251, тоді тільки варто розглянути купівлю ХВК. Отак, оце дуже важливий момент. Тому що, ну, інакше я не бачу сенсу це робити. Я, коли цей танк тільки там тестувався, ще колись давно, ще навіть не було на основному сервері, я думав, що розробники хочуть з нього зробити якусь альтернативу типу РУ-251. Тобто зробити йому більшу альфу, менше шкод на хвилину, знаєте, дати йому там, не знаю, трошки броні в башті, ще щось. Тобто, ну, що вони хочуть зробити якусь альтернативу цьому танку. Ну, так, тут краще не скажеш. А вони зробили, по суті, понерфлену копію РУ-251. Для чого купувати вам танк, який гірше прокачуємо танка, по суті, да? Якщо є прокачуємо танк, який по геймплею плюс-мінус те саме, навіть краще, значно краще, і ви його купуєте, ну, для чого, я не знаю. Ось єдина причина, це може бути таке, що вам прямо от викаталось на РУ-251, вам дуже зайшов танк, і вам дуже необхідне срібло, і ви такі, блін, ну ладно, ну куплю цього, буду кататися на подібному геймплеї і фармити срібло. Ну, єдина причина, ну реально. От глобально, бо там колекціонери, само собою, вони всі танки скупають. В принципі, їм там без різниці на ті характеристики. Ну, така тема. Так що, друзі, думайте над цим, бо багато людей чомусь думають, що ХВК краще, ніж РУ-251. От я от помітив, от мене, як цей танк завезли в рулетку, мене приходили на стрім, і люди питали, варто мені купити цього танка. Мені РУ-251 подобається, типу, ну, якби ХВК наче трошки краще, не знаю, яким параметром для них він краще. Ось, і вони цікавили, чи потрібно купити, чи ні. Я побачив, що у мене глядачі не дуже, скажімо так, в цьому розбираються, я вирішив їх трошки їм правильні думки в голову закласти. Тому що, ну, от в мене, наприклад, враження такі. Мій цей танк випав з якоїсь коробки. Колись я його спеціально не купував, я не бачив сенсу в його купівлі сильно. І, коротше, він мій випав з якоїсь коробочки, я такий, думаю, покатаюсь, подивлюсь, як дещо, там якось, може, майстра візьму. От, покатався, подивився, і, чесно кажучи, я не зрозумів взагалі прикола, тому що, ну, банально, по двом головним характеристикам, це не другорядні характеристики, розумієте? В легкого середнього танка головні характеристики – це його шкода на хвилину і динаміка. От, просто шкода на хвилину і динаміка – це головні характеристики. Не ладно би ще тут броня була там, ну, трошки гірша, наприклад, да? Там, чи я не знаю, що там ще можна таке, щоб легкому танку не сильно воно там, не знаю, ну, гармата гнулась би вниз там не на 10 градусів, а там на 9 чи на 8, розумієте? Ну, якісь такі допоміжні параметри, не головні, ви зрозуміли.
Якщо ще такі параметри були б гірші, так, але там основні були б на тому самому рівні або навіть краще трошки, то це можна було б назвати якоюсь альтернативою. А так як воно зараз є, я пам'ятаю, що тут ще чувачок сидить, але він мені якраз таки треба. Тому що там моїй команді торба, а нам потрібно якось розібратися. Є пробиття. Ну, в нього перевага наді мною, звичайно. Потрібно пробувати від рельєфу. Пробили броню. Там ще ззаду зараз є танки. Є пробиття. Все, погано тобі стрілявся, мужик. Пробиття. Я там не можу стояти, бо вже мені зараз би торба. Рикошет. Блін. Всі три пробив, блін, я так мансив, думав. О, може хоч разок не проб'є. Броню пробито. А, ну мій торба, я не виграю, ясно що. Я буду боротися, я не здаюсь, ви знаєте. Але виграти шансів нема. Броню пробито. Він щось фігню робить якусь. Робиться. Не пройшло. А, хоча ні, є шанс. Знищено. Враховуючи те, як зіграла команда супротивника, шанс є. Але я шотний, блін, якби я хоч був не шотний. Це була б інша справа. Оп. Ах ти, я. Ну хотів розвести, думав, може альфа не пройде, знаєте. Ну, в нього 380, в мене 365. В принципі, було там 30-40%, що в нього альфа не пройде, я викачусь. Ну, він ще міг не попасти, в нього ще коса гармати, я так пробував трошки розводити. Ну, таке, нормально відіграв, але я вам скажу, що на тому самому Ру 251 я би відіграв набагато простіше в цьому бою. Тобто, я би... Ну, я не кажу, що я виграв би, бо це якби в мене здоров'я просто мало залишилось. Але те, що я швидше лупанув би цих всіх супротивників, це факт. Тому що ти закатуєшся, 5,7 перезаряджатися і перезаряджатися 5 секунд, це дуже велика різниця. Ну, тобто в таких моментах це реально сильно вирішує, коли на тебе з тої сторони хтось їде, з тої сторони хтось їде, і ти маєш на всі сторони відстрілюватись, десь мансити. Тут супер важливо, щоб в тебе перезарядка була якомога менше. От, якщо ж там 0,1 секунда, 0,2 секунди, це таке ще. Це ще не прям супер сильно впливає. А 0,7 секунди, це капець, як сильно впливає в таких моментах. Тому в попередньому бою на Ру 251 я відіграв би краще. По фарму танка ми подивимось ближче до кінця огляду, я вам покажу бої, скільки ми нафармили. Бо там в мене ще бустер вімкнений, треба буде бустер повіднімати, показати вам чистий фарм. Так, давайте сюди заїдемо. І знаєте, от якщо брати реально якийсь прокачуємий танк, не Ру 251, бо це теж прокачуємо, до речі, танк. Але якщо брати не його, там більшість прокачуємо танків. Не знаю, там якийсь там радянський, там легкий танк, наприклад. То цей танк, звичайно, набагато кращий, набагато прикольніший. 100%. І якщо брати такі дефолтні, не імбові, а прокачуємо танки, то він, звичайно, грається непогано і цікаво. Але просто якщо є аналог, який грається краще, то вам потрібно 300 разів подумати, чи вам взагалі цей танк потрібен чи ні. Розумієте, така логіка. Ух, ховаємося. Прожето щось дуже дивно грає. Я не знаю, що в нього в голові, якщо чесно. Дуже дивний мужчина. Так, а що нам тут треба? Тут нас шкода. Це стоїть цілить. Ну, весело, певно, так от грати. В патеводі взагалі таке веселе життя, я вам скажу. Дем. Здай назад, блін. Добре. Не попав. Та йолки, ну ти що, знущаєшся чи що? Якого фіга? Я повністю звівся, там до танка не така велика відстань була. Так, нам потрібно якось взагалі ПТСАУ пробувати. Важкі танки, може, розберуться, ми їх потім розвалимо. А от ПТ-шечку по спині якісь фугасків накинути, це була б інша історія зовсім. Натомість, друзі, натомість, дивіться, скажу вам так. Якщо вам ця штука випала з якогось контейнера, це непогано. В принципі, якщо з контейнера безкоштовно вам десь досталося, так, то, в принципі, нормальний танчик.
цілком. Якщо за безкоштовно, то хай собі буде. Покатаєтесь трошки. Можливо, у вас немає Route 251, ви хочете покататися, спробувати геймплей. Покатаєтесь на ньому, трошки навчитесь грати на подібному геймплеї, потім сядете на Route 251, будете робити там кращі показники. Ну, це жесть якась, я не знаю, це відкрутка просто галіма в цьому бою. Ось. І будете на Route 251, потім робити кращі показники. Тому що на цьому танку не тренувалися, вони, в принципі, подібні. Просто той трохи кращий. Ну, не трохи. Ну, значно краще, скажімо так. Так, добре. 2600 дав в цьому бою. Хоч виграли, вже непогано. Але не попадання в такі моменти, це смішно. Серйозно, особливо по шкоді, де я повністю звівся два рази, і воно не попало. Просто трендець. О, так ж так. І у вас виникає логічне питання, так як і в мене виникло логічне питання, коли я пограв на цьому танку. А навіщо розробники зробили преміумну копію, по суті, преміумну погіршену копію прокачуваного танка? А я не знаю. Я не знаю, на що ми це зробили. У мене можете не питати, можете запитати в них. Наші це зробили. Я ламав собі голову дуже довго. Ну, розумієте, цей танк вже хтось тестував. Ну, хтось його спочатку там намалював, да? Заклав в нього характеристики. Потім цей танк роздали там людям, які тестують. Люди, які тестують, його тестували, писали якісь свої відгуки. Потім ці відгуки почитали, прийняли рішення, що вони його там будуть характеристики змінювати, не будуть характеристики змінювати. Ще один патч тестери покатали, сказали, о, тепер класно. І тепер вони його такі, опа, викатили на основу. І все. Ну, якби, що там писали в тих відгуках? Я не знаю, що там можна було таке написати. І взагалі, ну, от людина, яка грала на цьому танку, на що вона могла хороше посилатися в своїх відгуках, якщо є такий самий танк, тільки краще в грі. Безкоштовний. Не ясно. Куди дивилися ті люди, які закладали з самого початку характеристики? Ну, вони ж по-любому побачили, що танк зовнішній схожий на Route 251. І вони такі, блін, нам потрібно зробити якийсь новий Route 251. І ми такі, хопа, візьмемо характеристики старого Route 251, поріжемо їх, от вам новий. Ну, як це взагалі було? Ну, коротше, це дуже, дуже дивна історія. І вам її, скоріше за все, не зрозуміти, тому що я довго над цим думав. І я не придумав. Ось так. Але ви це маєте знати, бачите. Я огляди стараюсь знімати не тільки на хороші танки, хоча мені, звичайно, приємніше знімати огляди на хороші танки, але і на ось такі апарати, над якими ну, явно схалтурили розробники, по суті. Даємо каточок мужичку. Броню пробито. Броню пробито, броню пробито. О, як ти весело грати на Е-75-му, та ти що? Добрий постріл. А ти що? Ну я ж навіть не крутиться. Мені поремонтував гусеницю. Навіть не крутиться. Блін, треба було кумулятивом. Ладно, я щось занадто розслабився. Побачив, що він стрьомний. І занадто розслабився. Ух. Ух. Так, та 77, шкода. О, куди ти їдеш? Так нам треба розміняти тімейтів, мужик. Ну там же... О боже мій, що це за ПТО такий? Я поїду, хоч розміняю трошки. Крінж якийсь. Ну хоч так, хоч щось дав. В розмін. Хоч 500 дав. Кудись втік, куди ти втік, для чого? Чому твоя логіка взагалі? Чим ти керуєшся? Так, треба сюди поїхати, пантерку якусь може. А, там ще вафля. Дам їй торба. Я це не виграю. Мені треба якби наверх прориватися. Наверх прориватися — це єдина ідея, яка може тут ще допомогти мені трошки пожити. Хо-хо-хо-хо-хо! Оце я попав. Оце я попав. Це шикарно. Просто шикарно. Ні, ну я не виграю, ясно що. Я тягну свою команду за вуха до перемоги і по барабану. Ясно, що я не виграю. А!
Броню пробито. Чифтейн. Є пробиття. Так, зажали мене. Зараз на ходу дасть. Да. Ну коротше, я робив, що міг. Команда ніяка. Але бачите, ну навіть на понерфному Ру 251 можна втікати, наносити непоганий дамаг, по суті. Динаміка все ж таки хороша. Шкода на хвилину. Ну, порівняно з Ру 251 слабка, але так, то 2400 на 8 рівні це теж доволі таки хороший параметр. Тому можна ось таке от накидувати. Бачите, як твоя вся команда здохла. Ну, коротше, Міша пощастило, звичайно. Тобто, ну, якби, бачили, якою вертуху закинув, з якої відстані. Воно ж і попало, пробило. От, швидкість польоту, до речі, я казав в ангарі, але скажу ще раз, що швидкість польоту взагалі, ну, на танках там 8 рівня і нижче, вона не найкраща. Відчувається, що вона трошки така слабенька. На 10-му там багатьох танків, як лазери летять ці снаряди, взагалі швидкість польоту не відчувається, знаєте. Ось, а цей, тут трошки, звичайно, менше. Але, ну, знову ж таки, якщо ти граєш там не на десятки, ти тут більш такі нерозмірені бої, більш такі, як це правильно сказати, ну, менш скілові бої, знаєте. І тут дуже рідко прям треба бігти, летіти, отак от настрілювати. Це от в попередніх боях, це я так чисто, тому що більше накидати, от я так дуже там швидко, туди-сюди, раз, щоб накидати. А більшість боїв у вас будуть протікати не так, особливо, якщо ви гравець середній. Тобто тут краще якраз таки ставити час зведення, тому що бачите, що тут, наприклад, треба підзвестись. І якщо ви будете на півсекунди довше підзводитись, вірогідно, той мужичок, він вже приїде вперед, і ви по ньому не вистрілите. Отут, на, знову ж таки, я би вже дав постріл. Якби в мене було 5 секунд перезарядки, я би дав ще другий. Так, я другий не дав. Так ж так, все, сподіваюсь, ви правильно мене зрозуміли стосовно цього танку. Я ж кажу, я не можу сказати, що танк шлак. Ну, тобто, танк не шлак, однозначно. Але просто, блін, ну є кращий танк. Є дуже супер, ультра, мега схожий і кращий танк. І безкоштовний. Ось, тому я вам намагаюся акцентувати увагу, щоб багатьох з вас вберегти від того, що ви просто купите собі цей танчик. А потім десь постфактум вже дізнаєтесь, що є якби 251, такий, бля, нафіга я це купував, якщо я міг безкоштовно взяти собі і нормально себе почувати. І так, ПТВ-дик там. Є пробиття. Є пробиття. Ходову пошкоджено. Ну якби ПТ-шка в мене є в команді. Але, боже, мій, ну як так? Ну то ж допоможи! Що ж ти за чорт такий? Просто трендець, я в... Як я такого не розумію? Приїхати, стоять на патехі, дивитися, як твого союзника ганяють зі сторони в сторону два танка. І просто стояти і на це дивитися. Ну, яким треба бути хорошим гравцем. От знову, дивіться, от, можеш приїхати, стоїть, дрочить, ну от інакше не скажеш. Стій сам, я не буду йому допомагати, хай помирає. Типу, я з неадекватами в бою справ не маю. Реально, просто нуль. Просто нуль. Приїхали б двоє біля нього, зіграли б, він би жив, накидав би дамаг, все було класно. Ну і треба стояти і підставляти команду. А там 40-45%, про що говорить. Видно, як людина грає. Заслужених кіберспортивних 45%. Так, добре, треба по спині цьому дати. Він два кинув, а третій не кинув. Третій, певно, мене береже, а може в нього був неповний барабан. Може бути. Та, в нього був неповний барабан. Ладно, 2500 дали на такому бою, де команда відмовилась мені допомагати. Знаєте, от такі танки, вони мінімально командозалежні. Тобто будь-який танк, він командозалежний, очевидно, бо в нас гра 7 на 7. От, але такі танки, вони мінімально командозалежні. Тому що, бачите, навіть тих боях, де команда абсолютно нічого не робить, я встигаю приїхати, накидати дамаг. Потім, коли команда здихає або мені не допомагає, я змінюю позицію, накидую ще там. Потім я ще відкатуюсь на третю позицію, ще накидую там. Тобто за рахунок динаміки, за рахунок непоганої гармати, ти можеш такі штуки виробляти. Так, добре, граємо фінальний бій і ще скажу,
висновок про цей апарат. Давайте ми куди їдемо. Трохи я туди не впевнений, що треба їхати, якщо чесно. Трошки є в мене таке враження, що ця фігня іде сюди їхати. Ну, важкі танки теж в місто не поїхали, по суті, да? Ну ладно, давайте, давайте спробуємо цей напрям. Треба поскидувати. Та там стоїть СПТ-шок. Ну от, от не можна щоб їхати. Ну тут місця, ну взагалі нема. Ну от реально, тут ще 5 танків може проїхати. Ну от нема місця. Ну от треба взяти і мене попхати. Ну от, звичайно. Я не впевнений, що я даю дамаг, бо там карі стоїть. І сушка. По сушці, якщо я попав, то звичайно пробив. А карі далеко не факт. Так, приїхав могильник. Хто ще? Поки нікуди не їду. Поки не зрозуміло, скільки танків в місті, не зрозуміло, скільки тут. Оскільки тут є важкі танки, можливо, вся команда супротивника взагалі тут. Там. Так і стається. Бачите, я одразу казав на початку бою, що сюди їхати трошки сумнівна історія. Я би цього розвалив, але є проблема. В нього там хороша гармата, цього танка. І, можливо, буде трошки проблематично його вальнути. А, він на безкоштовному форсажі. А, ну все, з ним я тоді. Раз мужчина катає на безкоштовному форсажі, ще й навіть походу без адреналіна, тоді можна його розвалювати. Це індикатор того, що людина грає, грає кіберспортивно. А ти фуаску. Да, ти що, балдежно відіграв. Так, нам потрібно поїхати на інший напрям. Бачите, що хтось возить безкоштовний форсаж, тим паче на циклічному танку возить безкоштовний форсаж, чуваки, ну... одразу враховуйте, що там дуже сумнівний керманич цього танка, і... не варто від нього очікувати, що він буде чинити спротив якийсь. Скоріше за все, він закінчить бій саме як оцей от ПВшник. Так, я поки перекачусь. Знову ж таки, в таких боях, де ви граєте на картонному танку, в таких ситуаціях краще нікуди прям супер сильно не лізти. А це може дуже погано для вас закінчитися. Потрібно розвіяти обстановочку, раз, подивитися, зробити перехресний вогонь. Скоріше за все, отут ліворуч захоче біжати зараз. Треба так виїхати, щоб йому надавати. Так, бурасик мене хоче. Ага, там ще й шостий. Ну, якби не було Іса шостого, я б залишився. Так, ні. Все, нічого, окей, звідси якби піджимаються на Іса шостого, я спробую звідси Бураска забрати. Так, я не маю засвітитись, по ідеї. А, Бурасик вже втік. Ой, ну коротше, нам треба Іса шосто тулити. Якщо ми зараз це не зробимо, то ми скоріше за все програємо. Броню пробито. Пробили броню. Є пробиття. Пробиття. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Брасик там потіє щось. Брасик щось потіє, треба відкатитися назад. О, о, виїхав. А, пожадничав, пожадничав. Міг би один дати і сховатися, пожадничав. Так, добили, окей. Ще два танка залишилися. Ну, друзі, це моя стихія. От легкі танки, шкода на хвилину або барабан, щоб танк був швидкий і це все. Ну, тобто, це мій найулюбленіший геймплей. І, по суті, те, що в мене найбільше в цій грі виходить. Тому, ну... як бачите, я тут почуваю себе як риба в воді, але при тому всьому, давайте це теж згадаємо, це важливо, що такі танки не для всіх гравців. Тобто я коли починав грати, коли я навіть там вже грав там на якісь 2800, на 2900 на десятках, ну тобто це вже показники там, значно вище середнього, я все одно на отаких танках не міг реалізуватися. Тобто в мене були слабкі показники на отаких танках. Тому що для того, щоб отак от реалізовуватись на легких танках, потрібно вже мати дуже серйозні навики гри, розумієте?
вже потрібно вміти і фугаси знати механіки, так, і маскування, і мати колосальний досвід в грі. Для того, щоб так от просто, ну, це збоку здається просто. Ви сядете, вас, якщо ви граєте там середньо, чи нижче середньо, у вас такі бої виходити не будуть, розумієте? От, я то вже, ну, маю 100 мільярдів боїв, і я тут вже цей, ці танчики граю дуже довго, і тому я, в принципі, можу там і балакати, і ефективно грати, і тащити там, і так далі. Але якщо ви граєте середньо чи нижче середньо, вам такі танки взагалі не потрібні, абсолютно. Ну, то вам потрібно щось, що має броню, що має якусь альфу, розумієте? Тому що такі танки помилок не пробачають. Ти виїхав десь на необережно, отримав дамаг. Десь виїхав супер необережно, пішов ангар, розумієте? Ще при тому всьому, от врахуйте, наприклад, оцей бій, да? Оцей бій. Я дав 21 пробиття. Тобто я 21 раз на картонному танку підставився під супротивників для того, щоб дати цей дамаг. 21 раз. 21 раз мої супротивники мали можливість дати мені у відповідь дамаг. А в мене, на секундочку, там не так багато здоров'я, бо це легкий танк. А ж як фуасами стріляє, то взагалі. І виходить так, що тобі дуже потрібно зважено, дуже правильно, дуже прочитавши ситуацію в бою, підставлятися для того, щоб не отримувати у відповідь. Бо якщо ти отримуєш, то все, ну тобі торба. От, отримав майстра. За майстра, в чесному огляді, тиснемо лайк. Мінімум 1000 лайків має бути, а то я ображусь, друзі. Це прям, ну, не обговорюється навіть. Тому зараз кожен дружненько раз вниз під відео прогорнули, протисли лайк. По фарму. Давайте подивимось, що в нас по фарму. Взагалі, у нас вийшло 60%, 3200 середнього сьогодні. Хороші показники. Давайте ми ще подивимося фарм. 3500 перший бій, 77 тисяч, мінус бустер, бустер був 18, значить 59 тисяч фарму. Бачите, 59 тисяч фарму за ось такий бій з поразкою. Далі, наступний бій, 2600, перемога, 195 тисяч, мінус 39, скільки це? Щось голова не варить, блін. 155, да, там 156 тисяч фарма. А щось багато дали, я не поняв, а що так багато дали? А за що так багато дали? Я не знаю, за щось багато дали. Наче не так багато дамагу, щоб стільки було фарми, чисто. Не знаю, ладно. Ладно, неважно. Може, якийсь X2 був? А, X2 по кредитам був. Ага, і чогось дали X2 по кредитам. Може, день народження танка сьогодні. Ну, коротше, ви зрозуміли, друзі, що... А, ще на 2 поділіть. Ще на 2 поділіть, тобто 155 поділити на 2. Ну, там, близько 80 тисяч за такий бій. При перемозі, там, 75-80 тисяч. Далі, поразка 3100. 24 тисячі. Тобто 60 тисяч при поразці. 300 дамагу. Тут у нас 2500 дамагу, перемога. І тут я отримав, виходить, 40 бустером. Тобто 68 тисяч. Ну от, дивіться, бій. 2500, якби показник непоганий, да? От, і фарм у вас вийшов, ну, якби, 68 тисяч. Ну, досить добре. І от перемога. Тут ясно, що багато нафармили, бо тут ще за майстра, за це все дали. От, 232 тисячі, мінус там бустер 37, тобто 100. 95 тисяч, якщо я правильно порахував. Але тут ще, бачите, за майстра дали, за цього там воїна, за оці всі справи, 114 тисяч з них дали за оце. Ну, коротше, фармить він адекватно, цілком адекватно фармить. Стосовно актуальності, він порівняно з більшістю танків 8 рівня актуальний, але при цьому всьому подібний, дуже ультра-схожий геймплей є на РУ-251, і цей танк актуальніший набагато, ніж ХВК. Ось так. Тому, в першу чергу, розглядайте купити його, якщо там є там винятки, скажімо так, з правил, які я вам розповідав от на початку цього відео і в середині, то, в принципі, можете купити ХВК. Але ХВК тільки в тому випадку, якщо ви гравець, по-перше, вже граєте добре, якщо ви там на десятки робите хоча б якісь, ну, не знаю, ну, хоча б там 3 тисячі ви робите на десятки, тоді тільки вам є сенс взагалі думати про купівлю ось таких картонних, швидких і ДПМних танків. Ось, і важливо... Важливо. Давайте ще трошки коротко повторю, кому все ж таки, в яких випадках варто купувати. Взагалі, в першу чергу розглядаємо РУ-251. Якщо вам потрібно щось схоже на РУ-251, і щоб воно досить непогано фармило, тоді можна розглянути ХВК. І то, перед тим, ще варто подумати над преміалізацією просто РУ-251. Ось така тема. Ну, або якщо ви там хочете чомусь собі РУ-251, але вам лінію качати чи немає вільного досвіду, ну, в теорії можете там закинути грошенята і купити, спробувати цього, потренуватися, потім піти на РУ-251 і показувати там реально топові показники на 8 рівні. Ось так. Все, сподіваюсь, огляд у вас був корисний. Більше ви не будете сидіти в рожевих окулярах стосовно цього танку, тому що багато людей чомусь думають, що це альтернатива РУ-251, але по суті, ну, це не дуже альтернатива. Це понерфлена...
Нерфлена копія, там, пародія на РУ-251, називайте як хочете. Тобто це, по суті, той самий РУ-251, але з понерфленими характеристиками, при тому понерфленими основними характеристиками, динамікою і шкодою на хвилину. Ось так. Все, дякую, що дивилися. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окремо подяка тим, хто підтримує канал матеріально донатиками або платними підписками Ютуба. Приходьте, друзі, на стрімчики. Стрімчики в нас декілька разів на тиждень проходять. Вмикайте там дзвіночок на каналі, щоб все не пропустити. Приходьте, там можна поспілкуватися, задати питання мені вживу і отримати інформацію. Все, дякую, що дивились. Побачимось з вами скоро. Всім пока-пока.